Спортивні зали та фізичні навантаження – для них звична справа. Ці діти змалечко обрали для себе улюблене хобі, а можливо і майбутню справу свого життя. Вони наполегливо працювали у своїх спортивних секціях, клубах та відділеннях спортшколи. А тепер в святкові різдвяно-новорічні дні для них тренери вирішили провести веселі естафети. Любі наші діти, юні спортсмени, шановні депутати, шановні наші тренери, шановні батьки, мені надзвичайно приємно сьогодні тут, в цій спортивній залі ліцею «Лідер», вітати вас від імені управління освіти, молоді та спорту Смілянської міської ради, від імені відділу молоді та спорту від себе особисто, з успішним початком спортивної естафети 2023 року, яка фактично уособлює завершення спортивного року в місті Сміла. Місто Сміла завжди було, є і, я переконана, буде містом спортивним. Але рік, він був важкий. Ми прожили його в надзвичайно складних умовах під час оголошеного в країні воєнного стану. Проте завдяки депутатам, завдяки міській владі, завдяки людям, які дбали про розвиток спорту, ви, маленькі наші діти, наше майбутнє, мали змогу тренуватися, вчитися, жити, творити, перемагати, брати участь в змаганнях різного рівня, і ми вами пишаємося. Хочу подякувати в першу чергу нашим захисникам, Збройним силам України, які тримають небо над нами, і ми тут, в глибокому тилу, дійсно маємо змогу жити, творити і здійснювати свої плани. Організаторами цього заходу для юних спортсменів міста був відділ молоді і спорту та спортивний клуб «Спарта». Підтримати цих наполегливих дітей та їх тренерів-ентузіастів прийшли і депутати Смілянської міської ради від ВО «Черкащани». Шановні наші юні спортсмени, я перш за все хочу вас привітати з наступаючим новим роком. Всім вам хорошої фізичної форми, міцного здоров'я, стійкості духу. Наша політична сила завжди супроводжувала і підтримувала всі соціальні, культурні проекти в місті Сміла. Це від видавництва певних пісенників до певних заходів у відділі охорони здоров'я. Звичайно, ми певну увагу приділяємо і спорту. Тому я вам хочу побажати в наступному році нових спортивних звершень, нових ідей, гарно навчатись. І звичайно, що цей новий рік, 24-й, він був уже переможений. Хай Бог дає нам, як то кажуть, всім здоров'я і дасть уже нам і перемогу. Тому всі учасники даного проєкту за підтримки нашого мецената та співголови і члена політичного об'єднання, всеукраїнського політичного об'єднання Віталія Феліксовича Лисенка, всі учасники даного спортивного заходу отримають новорічні подарунки. З Новим роком! Це не разова акція від смілянського підприємця Віталія Лисенка. На регулярній основі він підтримує розвиток спорту у Смілі. Шановні діти, вітаю вас з нашим спортивним святом міста. Радий бачити тут всі види спорту, майже всі види спорту, які присутні і називаються в нашому місті. Відповідно, у вас є така нагода, дуже велика нагода, попробувати себе в інших видах спорту. І я призиваю вас проявити свої найкращі якості і бажаю перемоги. А ще я хотів подякувати нашим всім тим, хто був сьогодні залучений до проведення організації цього свята. Це і управління освіти, спорткомітет, депутати. І відповідно новорічні подарунки надав нам приватний підприємець Лисенко Віталій Феліксович. І я дозвольте вручити йому подяку за постійну підтримку і плідну співпрацю, за значний внесок у розвиток спорту в місті Сміли. Дуже дякую і бажаю хлопці, дівчатам спортивних перемог. Так тримати.
Тож всі діти отримали гарний стимул для активної участі у спортивних естафетах, бо хто ж із них не любить солодких подарунків. А азарту до змагань у юних спортсменів завжди вистачає. У їх любові до спорту велика заслуга тренерів. Вони завжди поруч із своїми вихованцями, вкладають в них всі свої знання і досвід, загартовують їх спортивний дух, але не забувають здружувати свої колективи. А естафети якраз дуже командний, цікавий і азартний вид змагань. У спільні команди разом зібралися веслувальники, каратисти, гімнасти, важкоатлети, футболісти, баскетболісти. Основна маса спортсменів – це вихованці різних відділень дитячо-юнацької спортшколи «Олімп» та двох спортклубів «Спарта» та «Монарх». Підтримати та повболівати за своїх дітей прийшли батьки. В естафетах перемогла дружба. 75 юних спортсменів, як і обіцяли дорослі, по завершенню отримали свої солодкі подарунки.